Вітаю! Сьогодні пропоную торкнутися дуже щемких практик пам'ятання, які, на жаль, зараз є частиною нашого українського повсякдення, і які, попри спрямованість на скорботу, є просторами солідарності. Коли ми всередині трагічної події, практики пам'ятання інколи мають мету підтримати інших. Я вже згадувала в попередньому епізоді стихійні меморіали з квітами, портретами чи іграшками біля місць, де сталося лихо. Яка мета людей, які приносять лампадки чи світлини загиблих? Показати солідарність. Нам не байдуже, нам теж боляче. Я в цьому епізоді торкнуся трьох різних практик пам'яті, спрямованих на створення почуття солідарності. Коли ми в 2025 році говоримо про практики пам'ятання солідарності, напевно, першими ми згадуємо простори з маленькими прапорцями в середмістях багатьох українських міст. В роки широкомасштабного вторгнення в Києві на Майдані Незалежності почали з'являтися маленькі прапорці на честь загиблих військових. Ця практика була підхоплена дуже легко та розповсюдилася по різних містах України. Поступове розширення площі меморіалу служить наочним нагадуванням про колосальні втрати, які несе Україна в війні. На таких меморіалах з'являються також прапорці на честь зниклих безвісти та військовополонених, як нагадування про тих, кого ми не маємо забувати ані на день. Такі простори з прапорцями знаходяться в центральних частинах міст, фіксуючи таким чином значущість вшанування загиблих. Публічний простір має бути переозначений з урахуванням нової центральної теми пам'ятання. За відсутності стаціонарних меморіалів загиблим в російсько-українській війні, які можуть з'явитися тільки після того, як війна залишиться в минулому, такі стихійні меморіали стають дуже важливою точкою соціальної терапії. Тут можна відчути, що ти не один зі своїм горем, побачити інших людей, які приходять сюди з цією ж метою, знайти собі справу, прибирання, інколи навіть навігація, інформування перехожих. Меморіал стихійний, тому правила функціонування встановлює сама спільнота. Хочу також сказати декілька слів про проєкт «Поміж нас», який був запущений за ініціативою Наталі Некипілої в Вінниці в пам'ять про її загиблого чоловіка. Наталя розповідає, що побачила на одному заході в Києві акцію з порожніми стільцями, на яких були прикріплені написи «Тут міг сидіти той, хто віддав за нас своє життя. Тут могла сидіти та, кого ворог закотував у полоні» та інше. І Наталя відчула, що вона не одна зі своїм болем втрати найріднішої людини. Вона серед своїх. Відчуває обійми тих, хто розуміє. І вона вирішила зробити такий самий жест в своєму місці, думаючи про людей, які почуваються самотніми та згорьованими. Вона отримала підтримку від адміністрації місцевих парків та запустила проєкт. Суть проєкту полягає в розміщенні на паркових лавках табличок з декількома написами-нагадуваннями про загиблих, зниклих безвісти та полонених. Для ініціаторки проєкту та тих, хто до нього доєднався в різних містах України, було важливо і те, що на реалізацію ініціативи потрібні дуже невеликі кошти. Зрозуміло, що під час війни витрачати великі гроші на меморіалізацію мало хто може. Ще один важливий момент, який варто згадати, говорячи про цей проєкт. В інтерв'ю щодо проєкту Наталя Некипіла зауважила, що для неї та організаторок в інших містах важливо, що таблички на лавочках в парку є обережним нагадуванням про тих, кого нема поряд з нами. Наталя та її колеги воліють не кричати та не звинувачувати. Їхня ідея – дати підтримку тим, кому самотньо та боляче. Нагадати іншим, що поряд може опинитися людина, яка потребує підтримки. При розумінні виправданості героїчного наративу в умовах широкомасштабної війни дуже помітною є нота обережних обійм та визнання неможливості пропрацювати травму власними силами. Інколи практики пам'яті досягають просторів, в яких нібито ніхто не очікує комеморативних дій.
Скажу декілька слів про акцію «Стіл пам'яті», яку ініціювала Марія Грабер в пам'ять про загиблого чоловіка Іллю. Марія запропонувала керівникам київських ресторанів в День пам'яті захисників України 29 серпня сервірувати порожній стіл, на якому стоятиме табличка. Цей стіл зарезервований для найсміливіших серед нас. Це символічна данина пам'яті загиблих військових, яка з'являється в нібито абсолютно неадекватному практикам меморіалізації місць в ресторані, куди люди приходять отримати задоволення. Сьогодні акція «Стіл пам'яті» проводиться в багатьох містах України. Марія Грабер відштовхувалася в своїх рефлексіях від практики «Missing Man Table» в Сполучених Штатах. В військових частинах, в Пентагоні тощо залишається стіл з написом. Цей стіл зарезервовано для нашого брата, який перебуває в полоні або пропав безвісти під час проведення бойових дій. Але розміщення столу пам'яті в звичайному ресторані, де збираються випадкові люди, не є традиційним. Акція «Стіл пам'яті» несе важливий меморіальний меседж. Для сучасних українців пам'ять про загиблих на війні є частиною повсякдення. Вони не відділяють для себе спеціального простору пам'ятання, де визначені норми поведінки, дрес-код тощо. Ця пам'ять живе в будь-якій активності українців, навіть в просторах відпочинку та радості. Це просто невід'ємна частина життя. В наступному епізоді ми поговоримо про те, що часто дивує іноземців в українських практиках пам'ятання, про ноту вітальності, спрямованості на плекання життя. Побачимось!